Вітаю в ефірі Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш ефір анонсом найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Сьогодні на Миколаївщині стартував фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». Ветеранів та пенсіонерів працівники Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру привітали із майбутнім Днем людей похилого віку. Центральному міському стадіону 50 років. Свято відзначили спортивними змаганнями. Миколаївщина майже на тиждень стане освітянським центром. Сьогодні стартував фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». Причому цьогоріч конкурсу ще й 20 років. За два десятки років існування конкурсу в одній області відбувається фінальний етап одразу чотирьох номінацій. Це українська мова та література, хімія, образотворче мистецтво та правознавство. Свою майстерність як педагога демонструватимуть понад 100 вчителів з усієї України. Кілька місяців вони готувались, писали конспекти уроків, шукали неординарні педагогічні кроки. А от наскільки це ефективно, стане видно вже в класах миколаївських шкіл. Адже проведення уроку в незнайомому класі – найскладніше завдання. Однак і це ще не все, з чим стикнуться конкурсанти. Так, кожен конкурсант має провести по одному уроку, але окрім цього він виконує низку завдань. Це самоаналіз уроку, творче завдання, яке йому запропонують, і він має зреалізувати, використовуючи або учнівську аудиторію, або вчительську аудиторію. До речі, Василь Шуляр у 2000 році став переможцем фінального етапу конкурсу в номінації «Українська мова та література». Його колега, вчитель з Полтавщини Світлана Яненко, брала участь ще у першому конкурсі. За ці роки розробила власні методики. Я працюю за технологією створення ситуації успіху. Я взагалі намагаюся, щоб кожен урок для дитини був успішний, тому що успіх починається з уроку, адже потім іде старт у успішне життя. І ми побажаємо учасникам успіху і перемог не тільки в конкурсах. Кожен учень, який гарною людиною вийшов зі стін школи – це особиста перемога вчителя. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. 95 років відзначив один з найстарших вищих навчальних закладів Миколаєва – Національний університет імені адмірала Макарова. З цієї нагоди відбулося урочисте засідання вченої ради. В актовому залі університету дійсно яблуко було ніде впасти. Тут зібрались викладачі різних років. Багато хто з них не тільки стояв за кафедрою і навчав студентів, а й будував корпуси університету, тоді ще інституту кораблебудування. Розбудовується навчальний заклад і сьогодні. Якщо брати 5 років тому, коли ми відмічали 90-річчя університету, ми ставили завдання по створенню університету європейського типу. Що ми зробили за ці 5 років? Ну, по-перше, ми відкрили 20 нових спеціальностей. Ми розробили новий генеральний план розвитку університету і отримали 4 гектари землі під нього. За всю історію існування закладу було підготовлено понад 80 тисяч фахівців, які зробили внесок не тільки у вітчизняну, а й світову науку. Викладачі та студенти, майбутні науковці, були головними героями свята. Їх вітали і нагороджували. Від імені обласної ради, від себе особисто, від імені депутатського корпусу, до речі, представники якого тут також сьогодні представлені, крім мене, і, до речі, сам ваш ректор теж є депутатом обласної ради, поздоровити всіх вас з вашим черговим днем народження, 95-ї річниці. Від імені усієї громади вітаємо з днем народження славетний університет. Університет, який має вже майже століття, назаряджає та надихає молодь енергією нових відкриттів і розширює горизонти знань. Найкращим викладачам університету були вручені грамоти Верховної Ради, обласної адміністрації та обласної ради. Олена Міщенко, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми. Більшість сучасних педагогів одностайні в думці, що з дитиною треба займатися мало не з народження. Але це не означає, що малюка з полішок потрібно годувати академічними знаннями. Але підготувати дитину до школи, вочевидь, необхідно. Для цього існують школи раннього розвитку, і питання, чи віддавати дитину на таку підготовку, навіть не стоїть.
Найперше завдання такої школи – створити навколо дитини оточення, що сприятиме її емоційному, інтелектуальному та творчому розвитку. Завдання другого рівня – виявити талант малюка, звернути на нього увагу батьків. Очевидно, що на дитину сім'ї музикантів чекатиме швидше за все музична школа, а нащадків танцівників – балетні студії. А що робити дітям, чиї батьки не мають яскраво вираженого таланту? Навчальні заклади змалечку дають фізичне, інтелектуальне, психоемоційне та естетичне виховання дитині. Тож варто покластися на професіоналів. Заняття будуть проходити тільки лише в ігровій формі. Звісно, це буде і творчество, і розвиття, і математика, і письмо. Ну, в зависимості від возрасту діточок. Ми створили цю школу самі, своїми силами, вложили всю свою душу і енергію. Ми приглашаємо дітей від 2 до 6 років. Буде спільне розвиття, також буде міні-дитячий сад до 5 років. Дітки, спішіть успіть записатися, тому що місце обмежено. Школа відкриє свої двері для маленьких відвідувачів 1 жовтня. Заняття проходитимуть в ігровій формі. Для кожної вікової групи розроблена окрема програма. У нас буде розвивающий курс для діток більш старших 4 до 6 років, а для діток від 2 до 4 буде вже спільне розвиття на основі Монтессорі, кубиків Зайцевих, Нікітіних і наших авторських програм. Самі батьки повинні вирішити, коли піти з дитиною до школи – на півроку, на рік або на три. Це індивідуальне питання, і ніхто краще вас не скаже, коли настане відповідний момент. В наше время в школе уже очень сложная программа. То есть раньше не было, да, таких заведений, как развитие. Сейчас это просто необходимо, потому что и английский с первого класса начинают изучать, и программа сама очень сложная. Детский сад – это тоже хорошо, плюс, но не все детки, допустим, ходят в детский сад. Если даже ходят, наверное, этого все-таки этого мало. Нам еще нет даже года, но мы планируем идти в эту школу, потому что дети – это наше будущее, и в это будущее нужно вкладывать и знания, и умения. Чим більше ми вложимо, тим більше нам ребенок дасть будущем. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. А ось напередодні свята Дня людей похилого віку у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулося свято для ветеранів та людей поважного віку Миколаївщини. Міжнародний день людей похилого віку був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у 1991 році. Це не лише можливість нагадати про людський обов'язок бути турботливими і милосердними, це привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури та взаємозв'язку поколінь. Мені дуже приємно завжди зібрати, порадувати людей. І все одно навіть сорокою провожу, але кожен раз виясняється, прошу все обрати когось ще, да, що... Ну, кто-то не был ни разу в жизни в театре, представляете, в таком возрасте, поэтому хочется для людей сделать праздник. Урочистості відбулись у залі російського театру. Гості із задоволенням приймали вітальні слова та дивились святковий концерт. Сьогодні я хочу привітати всіх, тому що хто сьогодні ще не подзвонив до своїх родичів, до своїх близьких, в кого вони є, обов'язково привітайте. І привітайте себе від щастя, дарувати щастя комусь. Людмила Тарко багато років працює в громаді Жовтневщини. Зараз опікується ветеранами району. Як ніхто, жінка знає, чого варта увага для цих людей. Дуже приємно мені, що зараз у зал, як глянуть, у кожного усмішка на обличчі. Вони друг з другом здоровуються, вони раді те, що з'їхалися. І я вас всім дуже вдячна за те, що ми хоч і час такий неспокійний, і економічно ми трошки, але ж люди не здаються. Пам'ятати та дарувати свою увагу і турботу людям поважного віку потрібно не лише у свята. Бути толерантними та люблячими кожного дня до тих, хто поруч із нами – прямий обов'язок кожного. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось в суботу відбулась конференція обласної та міської організації партії «Відродження». Учасники затверджували кандидатів на посади депутатів та Миколаївського міського голови. Сьогодні в Україні налічується понад 200 політичних партій. Головною відмінністю від опонентів команди «Відродження» є її якість. Рушійна сила осередків партії «Відродження» – самодостатні особистості з великим життєвим та управлінським досвідом. Політики, які можуть дозволити собі мати особисту точку зору стосовно подій та процесів, які сьогодні відбуваються в державі. Люди діла, люди конкретних каких-то історій, люди, які самі себе створили, і люди, за кожним із яких ціла серйозна історія життя, історія правильних діл, історія, в якій немає демагогії, а є конкретика, історія, в якій немає радикалізму, але є
желание развивать и возрождать свою страну, свое государство. В Миколаєві до формування списків підійшли креативно. Унікальний проєкт «Депутат з нашого двору» – ноу-хау як на місцевому, так і на загальнодержавному рівні. Для потенційних кандидатів не грали роль стать, вік, рівень достатку чи освіта. Головна передумова висування – підтримка жителів. Праймеріс, оголошений партією «Відродження», дозволив кожному громадянину, який піклується про щасливе майбутнє свого подвір'я, рідного міста Миколаєва, обиратися і бути обраним депутатом міської ради. Команда «Відродження» не на словах, а на ділі повертає народові право на владу. Праймеризы, которые мы с вами провели, прозвучало уже на всю Украину, где люди сами, горожане, предлагают нам своих кандидатов. Именно так, именно такую политику мы будем вести в городе Николаеве. Вертикаль от простых горожан, которые знают свои проблемы намного больше, чем любой из чиновников. Учасники конференції проголосували за висування кандидатів в депутати. Одноголосно підтримали кандидатуру Віталія Воронова на посаду Миколаївського міського голови. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» затвердила списки кандидатів у депутати до Миколаївської обласної ради. Подробиці у нашому наступному відеоматеріалі. У нас конференція відкрита. Миколаївська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» провела другий етап обласної відкритої конференції, на якому затвердила список кандидатів у депутати до Миколаївської обласної ради від політичної партії «Батьківщина». Взагалі було затверджено 65 кандидатів у депутати по всім багатомандатним виборчим округам Миколаївської області. Я йду на вибори від свого рідного округа Арбузинського, в якому я народився, і там дуже багато проблем, на жаль. Це і бездоріжжя, це перша проблема, немає води в районному центрі, немає готелю там. Я йду з цією програмою, щоб допомогти своїм землякам вирішити ці питання. Прежде всего, это все делать, щоб у нас быстрее закончили воєнні дії, щоб у нас була програма розвитку регіону, чтобы у нас было быстрее проходило вопросы реформирования медицины, чтобы у нас была социальная защита людей. При встрече с людьми я буду доносить свою позицию, и чтобы действительно у нас была четкая программа. Иду с программой по социальным питаниям. Перше за все, это школы загальноосвітні, сельские, міські. Дуже шкодуємо, что на сегодняшний день не все школы опалюються центральным опалением. На сьогоднішній день великі відсотки дітей, коли ходять на вулицю в туалет. Друге питання – це наші спортивні школи, які на сьогоднішній день на стадії закриті. На сьогоднішній день це не повинно бути. Школи повинні працювати, повинні улучшатися умови, визначитися ті пріоритетні можливості, щоб поверталися, але приїжджали в село лікарі. Моя програма – це програма «Батьківщини», це програма защити соціальних вопросів, це защита тарифом уменьшення, це сьогодні професіональна армія, це сьогодні защита простих людей. Я, йдя в обласні депутати, буду відстоювати вопроси судостроєння, вопроси розвитку аграрного комплексу, сімейного виробництва, развитие или контроля за севооборотом, чтобы мы не уничтожали земли, чтобы мы не сеяли подсолнух каждый год или рапс для экономической выгоды, для обогащения отдельных людей. И очень много вопросов буду стараться поддерживать, вопросов социальной справедливости. Это сегодня фельдшерско-акушерские пункты, которые были в свое время в каждом селе. Это те скорые помощи. Я иду в депутаты облсовета по Новодарскому району, это там, где я родился, вырос, где я проживаю. Проблемы сел мне известны. Я знаю, какие существуют проблемы в детских садиках, какие в школах. Я часто помогаю этим учреждениям. То есть, в принципе, вся моя будет работа в облсовете, дай бог, если туда попаду, будет нацелена на помощь обычным людям. До Всесвітнього дня туризму в Миколаєві в Каштановому сквері відбулася концертна програма з розважально-пізнавальними заходами для всіх, хто любить подорожувати.
Минулої неділі центральна вулиця міста поблизу Каштанового скверу перетворилась на справжній осередок туризму. Тут зібрались усі, хто любить подорожувати і не уявляє свого життя без цього. Організатором заходу виступив Миколаївський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Ми показуємо свою роботу, окремі її напрямки, для того, щоб якомога більше залучити дітей. Ми є переможцями всеукраїнського чемпіонату на кращу туристсько-краєзнавчу подорож. У центрі для дітей працює 97 гуртків за різними напрямками. Вони пишаються своїми досягненнями. Цього року збірна команда області стала чемпіонами України зі спортивного туризму серед дорослих. З нагоди свята і за вагомий внесок у розвиток туризму представникам команди вручено почесні грамоти. Этот вид спорта подразумевает собой командную работу, во-первых, потому что когда люди ходят в горы, ну то есть мы готовимся сначала здесь, ну грубо говоря, на деревьях, на искусственных стендах, потом идем в горы, чтобы преодолевать реальные препятствия, перевалы, реки. Ну і тому подобне. Свої вміння вони також показали під час заходу. Тут розташувався імпровізований мотузяний парк – екстремальна переправа. У цьому виді спорту мали можливість спробувати свої сили всі бажаючі. Показові виступи були і від вихованців Миколаївського відділення Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки», козацької громади, гуртків з велотуризму. Походи ходимо, велотуризмом займаємося. Дітям, одним словом, подобається. Велоспорт – це, звісно. Здоров'я. Вот видите, вот все желающие, все хотят покататься на велосипедах и притом правильно научиться кататься. Діти брали участь і в квесті, присвяченому історії та культурі Миколаєва, майстер-класах з виготовлення народних сувенірів, оберегів, розпис в українському народному стилі фейс-арт. А фотовиставка розкрила відвідувачам сповнений пригод і яскравих вражень світ очима туристів. Тетяна Гумена, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся другий міжнародний турнір із дзюдо на Кубок кіборгів, а він зібрав майже 500 учасників з усієї України, а також Молдови та Румунії. Змагання проходили на базі спортивно-оздоровчого комплексу Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Хоча спорткомплекс є специфічним, він призначений для проведення соревновань в інших видах спорту, пожарно-прикладних, ну, я думаю, що перший блін у нас не комом, а вийшло нормально. Ініціатором проведення змагань на Кубок кіборгів виступив Миколаївський клуб дзюдо «Сі Ультрас». Турнір присвятили військовослужбовцям 79-ї окремої аеромобільної бригади з метою вшанувати подвиги захисників України. Які більше всіх були в Донецькому аеропорту і самими першими отримали звання кіборгів від вражеских військ. Діти змагались у різних вікових та вагових категоріях. Судді, котрі оцінювали майстерність спортсменів, мають найвищу кваліфікацію. Возрастна категорія від 1999 року по молодший до 2010 року. Переможці двобоїв отримали кубки, медалі і дипломи, а команди нагородили грошовими призами від Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Победа далась мені з трудом, я воював до кінця. Пытался завоевать победу, и у меня получилось. Соперники были хорошие, я боролся честно, не использовал запрещенных приемов. Найменший учасник турніру Олег Король, якому лише 4,5 рочки, отримав від головного рятувальника області заохочувальний подарунок та шалені оплески залу. Я перший раз нападав, чим вторачі. Я боролся з Дімою, мені просто подобається боротися. У нас з дитинства, він з папою бореться, постійна боротьба. Він навіть не нервничає, йому подобається, просто подобається цей вид спорту. Ці змагання – свого роду стартовий майданчик для учасників. Принаймні, спортсмени старшої вікової групи, котрі отримали перемогу в цьому турнірі, надалі матимуть змогу брати участь у змаганнях всеукраїнського, європейського та світового рівня. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. А ще у Миколаєві відбувся відкритий кубок Миколаївської області тхеквондо. Кубок Причорномор'я, присвячений пам'яті міського голови Володимира Чайки. Цього року він пройшов утретє. За нагороди змагалися близько 260 юних спортсменів.
11 команд з 9 міст України – Одеси, Херсону, Кіровограда, Миколаєва тощо. Саме стільки зібрав вже традиційний турнір з тхеквондо пам'яті Володимира Чайки. Тхеквондо ВТФ – это олимпийский вид спорта. И, в общем-то, сейчас на этом турнире проходит, скажем, не отбор, а обкатка спортсменов на предстоящий чемпионат Украины, который будет в Харькове. Зазначимо, що змагання проходять у 5 вікових групах – від 2008 до 1998 років народження. Серед спортсменів – призери чемпіонатів України, учасники чемпіонатів світу та Європи. Бой проходить в течение 3 раундів. У кожного возраста своє час, там від хвилини до 2 хвилин, ну, з переривом 20 секунд. Самі ж спортсмени з задоволенням беруть участь у таких заходах. Сидел в интернете и как бы хотел научиться сам себя защитить, семью свою. И потихоньку как бы очень стало интересно. И вот так вот. Я занимаюсь тхеквондо уже 5 лет, и меня родители отправили в 10 лет. Мне очень понравилось заниматься, вот, и я осталась вот так продолжать. По закінченню чемпіонату найкращих відзначили медалями та почесними грамотами. Ганна Статнік, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відзначили 50-річчя центрального міського стадіону. До тієї дати було організовано велике спортивне свято і приурочено футбольний матч. Головну спортивну арену Миколаївської області було відкрито 26 вересня 1965 року. Ініціатором і куратором будівництва стадіону, розрахованого на 25 тисяч глядачів, виступив легендарний Володимир Васляєв. Урочисті заходи з нагоди ювілею розпочались з параду вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Встречаем. На сегодняшний день в школе занимается 263 участника возрастом от 10 до 20. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров з нагоди свята вручив почесні грамоти працівникам стадіону і учасникам першого футбольного матчу, який відбувся тут 50 років тому. У 2002 році міською радою було ухвалено програму реконструкції стадіону. У 2015-му для цього було виділено близько 2 мільйонів гривень. В цьому році продовжили його реконструкцію вже хорошими темпами. От зараз повністю от цей головний корпус вже, ви бачите, реконструйований. Цей стадіон получит новое табло на светодиодной основе. Здесь практически смонтировано уже освещение, остается только построить трансформаторную подстанцию. Но на будущий год мы планируем полностью около 7 миллионов гривен, а если понадобится, отрегулируем эту цену, для того, чтобы здесь было 2 дополнительных входа. Протягом років на стадіоні успішно тренувались і тренуються учасники і призери Олімпійських ігор, чемпіони світу і Європи. Эта база великолепная, эта база, если бы ее привести в порядок, она могла бы быть базой сборной команды Украины по легкой атлетике. Начиная с 1988 года николаевские легкоатлеты принимали участие в каждых из Олимпийских игр. За это время 2 бронзовых призера. Это приятная новость. Приятно то, что его чуть-чуть отреставрировали к этому времени. І буде цікаво посмотрети на цей праздник. В ході святкової програми показові виступи влаштували акробати, гімнасти, спортсмени зі стрибків. Після яскравого дійства на стадіон вийшли футболісти. І завершення, як було і в першому матчі, коли грав судостроїтель ЦСКА Москва, ми не могли пригласити сьогодні таких команд, як ЦСКА Москва. Ви знаєте, по яким причинам. А сьогодні календарна зустріча. Футбольний клуб Миколаїв приймає Київ-Оболонь. Календарна гра. От таким образом ми вирішили відпраздновати цей юбілей нашого стадіону. Футбольний матч серед команд першої ліги завершився вничію з рахунком 2-2. Тетяна Гумена, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. В селі Щербані Вознесенського району відбувся 35-й відкритий чемпіонат області з веслування на байдарках та каноє пам'яті Миколи Рябошапки. На змагання з'їхалися команди з Миколаєва, Первомайська, Баштанки та Ольшанського. Ось цю водойму площею в 200 гектарів називають Щербанівське море. Творець цього дива в степу – легендарний Микола Рябошапко. 50 років тому він перетворив село, що задихалося від безводдя, в благодатну оазу. Ні води, ні світла, ні доріг,
нічого тут не було. Були камінні мури, ні одного деревця тут не було, нічого зовсім не було. Потім в 57-му році була поставлена електрична підстанція. Після 57-го року були зроблені дороги, проведено світло, люди стали підійматися трошки і село стало квітнути. Микола Рябошапка – герой соцпраці, 30 років очолював колгосп імені Кірова. Той період називають епоха Рябошапки. Він дбав і про розвиток веслування. На березі водосховища спорудили двоповерховий спорткомплекс та елінг для байдарок і каное. Саме Микола Миколайович був ініціатором проведення змагань обласного масштабу у Щербанях. Учасником першого чемпіонату імені Рябошапка був віце-президент обласної федерації каное В'ячеслав Ніколаєв. Він наголошує, що в різні роки в цих змаганнях брали участь чимало відомих нині спортсменів. Серед них і Олег Кухарик, чемпіон Європи, призер чемпіонату світу, а ще Андрій Шаповал і Олександр Левченко. Гребля на байдарках каное – один з наймасовіших спортів в нашій області. І ці змагання завжди були кузницею сильних спортсменів. У нас дуже великі досягнення в Ніколаївській області на світовій арені. У поодиноких і парних змаганнях на байдарках і каное учасники проходили дистанції 200 і 500 метрів. Також брали участь в естафетах. Тренери ставлять подальші цілі для спортсменів. Участь у юнацькому чемпіонаті Європи, світу, дитячій олімпіаді. І чемпіонат Рябошапки дає їм важливий старт. Все начиналось, конечно же, только отсюда. Вот у меня есть и маленькие девочки, которые только в этом году начали заниматься. Я их уже сюда привез и начал. И вот они здесь начинают. Они еще, можно сказать, нас петляй догоняют, это выступают, потому что еще могут перевернуться, но уже первый старт, он необходим, он должен быть здесь. Я занимаюсь 4 года греблей, уже пошел 5-й. Какие результаты? Ну, 2 года подряд чемпіонка України на різних дистанціях. Гарні результати показали й вихованці Щербанівської спортивної школи. На будівлі школи у цей день проведення чемпіонату встановили пам'ятну дошку Миколі Рябошапці. Для нас Рябошапка – це взагалі незвичайний чоловік, герой нашого часу, наш сучасник, який, не жаліє своїх сил, применяє все свій опыт і знання, пробивал такие непробиваемые вещи, как вот сегодня мы видим это водохранилище большущее, много детей, много лодок. 35-й чемпіонат області з веслування на байдарках у селі Щербані є свідченням того, що епоха Рябошапки триває і досі. Тетяна Бакоцька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину. Тож я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Гарного вам вечора.